Музиканти, спортсмени, митці, айтішники та ботаніки. Більше розповідати про таланти своїх дітей закликали батьків у найбільшій школі Тячівщини Тересвянській. З цією метою директорка закладу започаткувала у соцмережі спеціальний конкурс. На заклик відгукнулися уже кілька десятків батьків. Батьки пишаються своїми дітками, але розказати про них, то можливо і часу, то можливо і не мають доступу. Створилася група така, оголосився конкурс, щоб об'єднати у цій групі розповіді мам, тат, діточок, які вже більш-менш, я можу сказати, знайшли себе в житті. У школі кажуть, освітянську ініціативу підтримала і влада Тересвянської громади. Дитячі захоплення і таланти вражають різноманіттям. Запорукою успіху тут є і підтримка батьків. Розповісти про свої вміння цікаво не тільки батькам, а й дітям. Восьмикласник Віктор розробляє додатки до ігор і продає геймерам. Я займаюся комп'ютерними технологіями. Із гаджетами я знайомий із 3 років. Вивчаю різні мови програмування. Це C++, Python та JavaScript. Плани вивчитися і здати добре ЗНО, а далі піти на програміста. Його одноліток Сашко вже 2 роки вирощує мікрозелень. Пророщує насіння різних культур – соняшника, гороху, дайкону, радису, цибулі. Корисну зелену продукцію юнак збуває односельцям або до місцевого ресторану та заробляє на кишенькові витрати. Це культура соняшника. Це свіжо посаджений, вчора посадився. Це через 1-2 дня. А це вже через 3-4. Це цибуля. І це вже 7-6 днів. Вирощена вже можеш зрізати. На салат, украсу або так можеш їсти. У Миколи Смаля незвичайне для хлопчика захоплення – алмазна вишивка. Це робота, яка вимагає зосередженості та терпіння. Каже, навчився цьому за тиждень на літніх канікулах. Це я літом робив, коли я мав багато часу. Зараз я пінцетом викладав, потім ручкою. На таку ікону пішов тиждень. Дуже цікаво, але дуже тяжко. Десятикласник Максим Фраїшин захоплюється фудфлористикою, створенням їстівних букетів на замовлення. Моє хобі виникло із бажанням зробити гарний подарунок мамі. Я роблю це для дітей, навіть для дорослих. Серед школярів є і віртуози, що грають на кількох музичних інструментах. Я люблю грати на фортепіано, сопілці, гітарі та уколеле. А також зараз у мене в планах є купити собі скрипку і опанувати вже і всі повністю струнні інструменти. 100 грамот та медалей – це найбільша винагорода для юних спортсменів Тересви. Легка атлетика, футбол та греко-римська боротьба – ось улюблені види спорту школярів. Я займаюся футболом 7 років. Мене спонукав займатися футболом мій тато. Він возив мене на різні футбольні матчі. Я з самого дитинства почав захоплюватися цим видом спорту. Бронзовий призер чемпіонату України. Стрибаю в довжину та потрійний. Основний вид – це потрійний стрибок. У навчальному закладі очікують, що до конкурсу долучаться якомога більше учасників, не тільки з Тересви, а й решти сіл Тересвянської громади – Грушева та Кривоє. А підсумком конкурсу стане урочиста презентація до свята 8 березня.